Що уособлюють ляльки-мотанки? Якими вони можуть бути і як їх створюють? Цьому була присвячена творча зустріч із художницею Інною Черкесовою в рамках виставки «Жіночі обереги. Традиція та сучасність». Ляльки були відомі ще з прадавніх часів, а сам термін «лялька-мотанка» виник не так давно. Форма ляльки – давня форма оберегу. Ідея зібрати таку виставку виникла у миколаївських майстринь, які захопились створенням ляльок-мотанок. Інна Черкесова розповіла про свою колекцію і одну з форм мотанки – мати-донька. Коли ми стали вивчати структуру цієї ляльки, як її робити, то для нас, художниць, головне було створити такі колекції, які були б насичені якимось дуже глибинним змістом. Ляльки її колекції – волинський серпанок, співуча Україна, пасківнички – розкривають жіночий світ на теренах нашої землі. Таємницю відновлення життя розкриває колекція Деметра Ікора «Елевсинські містерії». Пам'яті талановитої людини – журналіста, режисера і художниці Євгенії Бондаренко – присвячена колекція «Мазальниці-чарівниці». Багато писало, до речі, про мазальниць. Про мазальниць – це ж ціла історія нашого півдня. Вона робила, Євгенія Петрівна робила дослідження, де вона доводила, що наша південна розпис – це не петриківський розпис, це своя техніка, свої образи. Справа в тому, що вони головним чином малювали синіми, блакитними відтінками. Цікаву форму ляльки з ниток розробила майстриня Рада Вронська. Це не просто сонечки, а символ масляної. Поєднують в собі дуже давні уявлення про природні явища і нагадують, що б не було, а зима завершиться веселою масляною. Ми багато з дітьми перебирали різні форми, але для того, щоб діти і діти змогли, їм було легко це зробити і дійсно нагадувало сонце, ми придумали ось такі цікаві ход, как бы лучики, которые соединяются ободом вокруг головы этой мотанки. У кожної з майстринь погляд на давній оберіг свій, авторський. Цим вони і цікаві. Усі разом, спільні експозиції і кожна окремо. Виставка експонувалась півтора місяці. Окремі її експонати поповнять колекцію музею. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.